Вітаю вас на каналі «Жизнь колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монети України номіналом 10 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 312 ВАМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, дізнаємося особливості аверса монети, особливості реверса монети, поговоримо про те, як визначити штамп монети та яка його ціна. І про це все в сьогоднішньому відео. Отже, 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, тираж її складає приблизно 500 мільйонів екземплярів, маса монети 1,7 грама, діаметр 16,3 міліметра, гурт монета має рифлений, тобто мілка та крупна насічка, але вона йде по всьому колові монети. По каталогу ж Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп, який ми будемо розглядати сьогодні, має варіант 312 ВАМ. Для визначення штампу нам обов'язково треба знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта дає нам штамп монети, з якого ми можемо орієнтуватися на ціну монети та всі особливості. І перед тим, як визначити штамп 312 ВАМ, ми розпочинаємо з того, що ми визначаємо аверс, штамп третій. Які він має особливості та як його відрізнити від інших штампів. Отже, штамп третій має такі характеристики. Ми дивимось на середній зуб тризубця і бачимо, що він закруглений, товстий, листя, вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від початку канту до кінця дати 1992, саме до цього місця, складає 13,3 мм. Всі написи написані більш жирніше, напис «Україна» знаходиться посередині між кантом та гербом монети. Дата 1992 припущена до канту. Отже, ми визначили з вами штамп третій. Після того, як ми визначили штамп третій, ми переходимо до визначення штампу 3.1. Щоб визначити штамп 3.1, нам треба подивитися на друге зерно першого колоса. І бачимо, що воно крупне та має отвір. Потім ми дивимося на п'яте зерно другого колоса і бачимо, що воно дотикається до листка, ось саме в цьому місці. Після того, як ми визначили такі особливості, ще одним уточненням штампу 3.1 буде те, що четверте зерно третього колоса, ось саме це, воно замкнене. Це вже буде 100% штамп 3.1. Тобто, якщо є ті характеристики, які я тільки що вам назвав, це штамп 3.1. Після того, як ми визначили штамп 3.1, ми переходимо до визначення штампу 3.12. Які він має особливості та як ми його можемо відрізнити? Ми дивимося на проріз шостого зерна другого колоса. І бачимо, що ось саме ця прорізь, вона знаходиться, можна сказати, що під нахилом. І вона дуже вузька. Ось саме в цьому місці. Після того, як визначили штамп 3.12, можна сказати ще таке, що монета має браки виготовлення, тому треба дуже уважно дивитися та відрізняти штампи 3.12 від інших штампів. Отже, з аверсом монети ми з вами розібралися. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. Нас цікавить штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп ВА. Проте, перед тим, як визначити штамп ВА, ми визначаємо штамп В, які він має особливості та як ми можемо його охарактеризувати. В штампові В ми звертаємо увагу на грону номер 2 спочатку. В штампові В грону номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно рівне. Черенок грони номер 7, він примикає до ягоди. Можна сказати, що вони як одне ціле. І ягоди, вони ж великі. Визначили тільки що з вами штамп В. Штамп ВА іде як уточнення штампу В. Ми можемо сказати, що штамп ВА характеризується так. В гроні номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Всі ягоди, крім того, що вони великі, вони також і плоскі. Отже, саме такі особливості має штамп 3.12 ВАМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети має мілку насічку, а так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому
колові монети. Отже, такі самі особливості можна сказати по даному штампу та по даній монеті. І після того, як ми визначили штампи, можемо дізнатися ціну монети. На даний час монета 10 копійок 1992 року, яка має штамп 3.12 ВМ, по проходах на аукціонах в обіговому стані коштує від 8 до 15 гривень в залежності від стану. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто випущена Національним банком та не була в обігові, ціна монети складатиме від 25 до 30 гривень за одну монету. Також хочу звернути вашу увагу, що ми дивимося на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете 10 копійок 1992 року, які виготовлені не з латуні, а хочу нагадати, що стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Тобто, якщо знайдете з алюмінієвої бронзи, немагнітної сталі, яка покрита латунню, міді, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде пробна монета, тираж якої становить близько 10 екземплярів. Ціна монети автоматично буде коштувати від 5 до 10 тисяч гривень в залежності від матеріалу виготовлення. Тобто, якщо ви знайдете з немагнітної сталі, ціна буде складати 5 тисяч гривень. Якщо знайдете із срібла, ціна монети буде від 10 тисяч гривень за даний екземпляр. Отже, такі особливості. Що ж до того, як часто зустрічається дана монета, то монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має ступінь по тому, як вона зустрічається, приблизно 1 на 3 тисячі екземплярів звичайних штампів монет. Звичайні штампи монет, хочу нагадати, що в штампі першому це штамп 1.11 ААМ, в штампі другому це штамп 2.1 ВАМ. Отже, саме отака монета зустрічається 1 на 3 тисячі звичайних штампів монет. Також хочу звернути увагу, що ми дивимося на співвідношення аверсу до реверсу. Якщо співвідношення аверсу до реверсу таке, як перед вами зараз, то це звичайна монета, адже вона відноситься аверс до реверсу 0 градусів. Проте, якщо ви знайдете відношення аверсу до реверсу з поворотом на 90 градусів, це вже буде монета цікава. Її ціна складає від 150 гривень за даний екземпляр. Якщо знайдете з поворотом на 180 градусів, ціна монети автоматично складає від 800 до 1000 гривень в залежності від стану монети. Отже, саме такі особливості хотів вам сьогодні розповісти в даному відео. Якщо у вас залишилось запитання по тому, як визначити штамп 3.12 ВМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монети 10 копійок 1992 року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, щоб розумітися в монетах України, скільки вона може коштувати. І як завжди, в кінці відео хочу розказати, як швидко ми можемо визначити штамп 3.12 ВМ. Спочатку ми маємо подивитися на аверс і визначити, що це штамп третій. Ми бачимо, що середній зуб тризубця, він закруглений та товстий. В народі даний штамп називається товстий герб. Потім ми визначаємо штамп 3.1. Ми дивимося на перше, на друге зерно першого колоса і бачимо, що воно крупне та воно замкнене. Після того, як визначили штамп 3.1, визначаємо штамп 3.12. У гроні номер 3 ось саме це зерно має такий нахил. Після того, як ми визначили штамп 3.12, переходимо до реверса монети. Визначаємо штамп ВА. Спочатку дивимося, що грон номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. Грон номер 5 черенок підходить до ягоди. Коло у нулі воно рівне. І в гроні номер 7 черенок майже з ягодою співпадає. Отже, ми визначили штамп 3.12 ВМ. Якщо ж залишились запитання, задавайте в коментарях та Viber, номер знаходиться в шапці профіля. Тож, всього найкраще, залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цією чудовою монетою.